ніхто не знав, ну як в принципі в Україні, на жаль, ми не знали, в школі не вивчали те, що наприкінці 19-го, початку 20-го століття Донеччина та Луганщина були невід'ємною складовою взагалі європейської економіки. Тому що там жили численні бельгійці, французи, німці та британці, які будували такі інфраструктурні об'єкти і містечка. Але втрутилася радянська влада, яка повністю переписала історію, яка все це викреслила взагалі з наших з вами спогадів. І саме тому є час зараз відкривати ці маловідомі факти української історії. Всі ми маємо працювати на те, щоб ця війна якомога скоріше закінчилася нашою з вами перемогою. Щоб у Донбаса було не тільки європейське минуле, а й європейське майбутнє, яке у цього регіону обов'язково буде.